Майже 2 роки тому, в один осінній день, кардинально змінилося наше життя. Наш син Павло отримав травму хребта. На словах не можна передати той душевний біль, який ми відчували. Мене звати Павло. 2 роки назад я отримав травму хребта і попав в лікарню. Зробили мені операцію, я лежав в лікарні і думав, що далі буде. Думав, що на цим життя моє закінчилося. Лікарняне ліжко, довготривала операція, перша реабілітація на Львівщині. І потім вирок, інвалідний візок. Але ми такої думки ні на хвилину не припускали. Ми завжди вірили, що все буде добре, що він стане міцно на ноги. Мій лікар після операції казав, що протягом 3 років, якщо буду працювати, проходити реабілітацію, то великі шанси є, що назад вернуся до нормального життя. Писав з лікарні, ми поїхали прямо в Львів на реабілітацію. По часу я там провів місяць, навчили користуватися інвалідним візком, пристосуватися до самостійного життя, як їздити в нім. Я як їхав перший раз у Львів на реабілітацію, я думав, що я здоровий звідти вже приїду, але просто я не розумів, що в мене така серйозна травма, що так просто після неї не стають на ноги. За порадою знайомих ми прийшли до центру реабілітації «Аватаж». І дуже вдячні, що нам порекомендували цей центр. Тому що «Аватаж» лікує інноваційними методами. І ці методи дуже допомогли нашому сину. Ми приїхали в реабілітаційний центр «Аватаж», і лікар подивився на мій стан, подивився на виписку, на знімки і передзвонив нам через 2 дні, сказав, що ми приїхали і будемо займатися. Когда Павел обратился в медицинский центр «Аватаж», он был в очень тяжелом состоянии. У него был диагноз повреждения спинного мозга после тяжелой травмы позвоночника, нарушение функций тазовых органов и нижний парапарезм. Такие пациенты восстанавливаются очень длительно, но благодаря тем методикам, профессиональным специалистам, которые работают в нашем центре, нам удалось восстановить практически полностью все функции, которые были повреждены у него во время травмы. Ми приїхали сюди, нас прийняли, сказали, щоб ми не переживали, що все буде добре. Ми й повірили. І не задурно ми повірили, бо за такий період часу дитина стала на ноги. 2 роки у цім спортзалі, кожного дня з ним був. Не лишав його, допомагав і бачив, що він хоче, у нього таке яскраво в очах було, що він хоче на ноги стати. Зі мною працювали лікарі, невролог, травматолог і реабілітолог. Ми проходили мікрополяризацію, проходили біомеханічну стимуляцію м'язів і ударно-хвильову терапію. Впродовж цих всіх процедур, які він проходив, ми вже побачили великі зміни. Поступово він почав робити перші рухи, і тепер у нього дуже гарна рухова активність. Ми приїхали сюди в інвалідному візку, а тепер він пересувається з паличками. Я почув перші ефекти, десь місяць як займалися, і вже там почали результати з'являтися. Почали рухи в ногах змінюватися, почав себе відчувати краще. Я почав відчувати в ногах стабільність. Дуже важко було Павлові. Зміни були за місяць, зміни були вже видно, що зміни є. У нього вже були відчуття у ногах, м'язи відчував. Дуже багато допомогла нам клініка, дуже допомогла і лікарі. Падав трохи духом, бо тяжко було все заново вчитися ходити. Але завдяки дуже підтримував реабілітолог, не давав падати духом мені. Казав, давай, ти можеш. Казав, займайся і все буде добре. Він казав, я тебе бачу на ногах, що ти будеш ходити.
Каже, ти лиш прийшов, я подивився, що ти будеш ходити, ти будеш ходити. І це мене стимулювало. І підтримка рідних, близьких – це теж велика річ, що не дає впасти духом. Стимулюєш, треба продовжувати, йти вперед, що назад не можна вертатися. Я вже за цей період з реабілітологами, з лікарями вже ми стали друзями, ми вже спілкуємося, вони вже мої друзі, вони мені допомогли назад стати на ноги. Багато для мене зробили. Мені ще залишилося, щоб рівновага добра з'явилася, щоб я міг самостійно ходити. Тепер ще з паличками ходжу. Але нічого, ми доб'ємося і цього. Можу водити автомобіль, вже вертаюся назад до нормального життя. Ми дуже дякуємо усім лікарям, дирекції закладу, медичному персоналу за те, що вони нас так гарно тут прийняли, за їхню увагу, за їхню доброзичливість, професіоналізм. І ще би хотіла подякувати всім небайдужим людям, які віднеслися до нашої ситуації з розумінням, допомогли дуже багато нам, бо без їхньої допомоги ми не досягли б такого успіху. Я хочу подякувати реабілітологу Ростиславу Івановичу за його працю і наполегливість. І хочу подякувати Ременюку Юрію Костянтиновичу. І хочу подякувати всьому колективу, бо дуже хороший колектив, всі привітні. Вони всі мені допомагали, всі мене підтримували. Хочу побажати хлопцям з такими травмами, як у мене, щоб ніколи не здавалися, щоб йшли вперед, не падали духом. І все буде добре.